Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу смачний пляцок з пудингом та яблуками. Спочатку зваримо густий пудинг. 400 мл молока змішаємо з 3 столовими ложками цукру та 1 пакетиком ванільного пудингу. Для присипки перетремо руками 70 г борошна грубого помелу, 50 г цукру та 50 г холодного масла. На дно форми 24 на 24 см покладемо на папері 150 г розкачаного листкового тіста. На тісто покладемо кругле дитяче печиво. Зальємо ще теплим пудингом. На пудинг поскладаємо натерті та вичавлені 4 середні яблука. Притрусимо корицею та присипкою. Випікаємо на 180 градусів 20-25 хвилин. Пляцок з яблуками та пудингом виходить дуже смачний та оригінальний. Щиро рекомендую спекти. От і все. Підписуйтесь на канал Газдиня. Смачного та слава Україні!